Щось я не бачу тобі, маршала. Навіть не знаю, що й думати, але... Чекайте хвилинку. Не зрозумів. Усі шестеро вже на місці, але я не... Тобі маршал вийшов з червоної Агери. Ти ба, правду казала Бритоска. У той день було 3 Кьонігсега, коли Піт помер. Класно я тачку пригнав. Думаю, копам сподобається. О, і ще одне. Я думаю, це твоє.